Вітаю вас. Час новин Львів. В студії Валерій Лазарчук. І просто зараз про основні події. Свято Свободи і Гідності, День Незалежності у Києві ставив Бадоєв, а у Львові люди самі вирішили пройтися до військових і подякувати їм за мирне небо над Львовом. Розпочалось все з того, що люди прийшли на могили тих, хто вже не з нами. Тут, на Личакові, відслужили панахиду та згадали про той цвіт нації, який уже не повернеш. Військовий оркестр та хори супроводжували церемонію. У людей на очах сльози та вдячність. Вдячність за те, що зараз ми маємо шанс на мирне життя в тилу. Зокрема, прийшов подякувати 11-річний Віталій. Хлопчику це важливо. Для нього незалежність – це можливість жити на своїй землі. Наші війська з ними б'ються, а ми маємо захищатися від них. І тому ми незалежні поки що. І я думаю, що ми будемо далі, що Росія відступить. На Личаків прийшла і Христина. Жінка самого ранку відчула потребу в тому, що вона має бути присутня на цвинтарі. Вона хотіла подякувати тим, кого вже немає з нами. Інакше вона не могла. Ну, до 14-го року я думала, що ми маємо незалежність. Я завжди дуже раділа в цей день і завжди його святкувала з усмішкою. Для мене незалежність, я не знаю, це усміхнена Україна моя, це щасливі люди. І це наша самостійність і можливість вирішувати те, як ми хочемо, а не те, як нами керують. Микола – один із тих, хто допоміг організувати людей для ходи містом. Чоловік це робить для того, щоб ми не повернулись до Росії. І не дай Боже, до Совка. Незалежність – це ті хлопці, які лежать, які найбільше пожертвували за ту незалежність в час її творення і в час її становлення. Ну і незалежність – це те, щоб ми не опустилися на ще критичної межі, не перейшли червоні лінії і не дали нас повернути знову в стойло, де ми тривалий час були. Ігор жив мирно. Чоловік працював викладачем у одному з львівських вишів. Коли прийшла війна, не зміг просто побути осторонь. Зараз він пишається своєю службою в армії. Каже, що якщо не я, то хто? Пан Ігор не розуміє, чому президент намагається догодити всім. Ніби хоче всидіти на двох стільцях одночасно. Військовий каже, дарма відмінили парад. Для хлопця це важливо. Та й для людей теж. Треба бачити, що є ті, хто нас захищає. Я думаю, що ми вже незалежні. Просто потрібно довести це до логічного завершення. Потрібно зміцнити країну, я вже казав, збройні сили і вигнати ворога, стати на кордонах і все, буде порядок. Дуже шкода, що зараз ми відчуваємо якісь такі, ну, незрозумілі дії нашого президента на рахунок домовленості з ворогом, на рахунок підкорення йому, чи що, не знаю. Це нам сильно не подобається і вважаємо, що це неправильно. Люди прийшли колоною від Личакова до військового госпіталя. Там віддали честь та повагу тим, хто на лікуванні. А далі вирушили до гарнізонного храму Петра та Павла. Там відслужили святкову літургію і далі продовжили святкувати День Незалежності. Містом прийшло близько тисячі людей, які співали народні та повстанські пісні. Важливо, щоб акції солідарності та вдячності не відбувалися тільки на такі свята. Коли побачите людину у формі, просто подякуйте, бо вона віддала частину свого життя, аби нас захистити від ворога. Назар Онисько, Андрій Борисов. Час новин. 5 канал. Львів. Гідно захищати нашу країну, стояти на сторожі її свободи і незалежності і рятувати життя людей. У Національній академії сухопутних військ майже 500 курсантів-першокурсників присягнули на вірність Україні. У житті кожного військового
військового навчального закладу є дві найважливіші події щороку. Це випуск молодих офіцерів та присяга курсантів. Цьогоріч до Академії сухопутних військ імені Сагайдачного вступили 650 юнаків та дівчат. З них 450 складатимуть присягу. Поверхневе вивчення показало, що цьогоріч мотивація першокурсників надзвичайно висока, навіть у порівнянні з попередніми роками. Бачимо тенденцію, трошки змінюється в бік того, що на перший курс приходить більше цивільної молоді. Тобто вчорашні школярі та ліцеїсти, не обов'язково військовослужбовця. Але їхній рівень мотивації до здобуття військової освіти, до захисту батьківщини надзвичайно високий. У академії кажуть, що цей рік є особливим, тому що вперше на всі спеціальності набрали дівчат. Всього їх 100 на першокурсниці та військову присягу склали 83. Вперше в історії вони будуть навчатись за бойовими спеціальностями. Дівчата показали, що вони не бояться цього і спроможні захищати нашу державу на рівні з хлопцями. Склалися так сімейні обставини, до того, що в мене батько був в АТО на артилерії, і також вирішили обрати шлях саме артилерії. Найважче, найперше, це було у курсі молодого бійця. Спочатку було незвично, були навантаження фізичні великі, але згодом я втягнулася в обстановку і все було дуже добре. Підтримати першокурсників прийшли батьки, родичі, друзі та навіть вихователі. Гості зі сльозами на очах розповідали про те, що пишаються тим, який фах обрали їхні діти. Я дуже горда сьогодні, дуже тішуся своїм сином Давідом, який сьогодні присягу прийняв, будучий захисник мій України. Ми повинні виховати і ті люди, які сюди прийшли, свідому когорту захисників, які стануть тим щитом, який зупинить будь-кого, хто задумує полізти, чи захопити, чи ще щось. Якщо нас не буде, то кого тоді решта не буде? Вони основа є держави. Присяга – один з найважливіших кроків у житті першокурсників. Тепер вони відповідальні перед Україною та її народом. Анастасія Кудлата, «Час новин», 5 канал. Смертельна аварія в горах. На Сколівщині внаслідок автопригоди двоє осіб загинули, ще двох госпіталізували. ДТП трапилося в селищі Славське. Водій автомобіля BMW X3, 36-річний львів'янин, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Від отриманих травм водій та пасажир автомобіля, 34-річний стріянин, загинули на місці події. Двох інших пасажирів BMW, мешканок міста Стрий, віком 24 та 30 років, із тілесними ушкодженнями госпіталізовано. Школярка впала з балкону в центрі міста. На вулиці Коперника опівночі з третього поверху впала 14-річна дівчина. На щастя, вона вижила. Внаслідок падіння львів'янка отримала струс мозку та перелом стегна. Дитину госпіталізували в реанімаційне відділення. Зараз правоохоронці встановлюють причину падіння та з'ясовують деталі інциденту. Приїхали, а рятувати вже не було що. У Червонограді вогонь знищив дерев'яний дачний будинок. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику вогонь швидко розповсюдився дерев'яними конструкціями будівлі та охопив її повністю. Внаслідок пожежі «Червоний півень» знищив дачний будинок. Зате рятувальникам вдалося запобігти подальшому поширенню пожежі і врятувати від згоряння дві сусідні будівлі. Арт-пікнік для небайдужих. Художники, музиканти, модельєри, скульптори, фотографи та інші митці об'єдналися, аби врятувати костел всіх святих у селі Годовиця, де працював флагман української культури Іоанн Георг Пінзель. Шедевр архітектури бароко, костел всіх святих, сьогодні є лише тінню величі своїх минулих днів. У ньому свої роботи творив геніальний скульптор Іоанн Георг Пінзель, чиїми шедеврами захоплювалися Париж і Відень, Мюнхен і Прага. Тож митці об'єдналися заради того, щоб Годовицький костел отримав шанс на відродження. Саме в ньому знаходився найвідоміший вівтар Пінзель, який підкорив Лувр. І цей храм, цей український Нотр-Дам-де-Парі, який з 1974 року знаходиться без даху.
І вся наша команда, тисячу наших друзів, які протягом 2 років долучаються до проєктів, сприяють тому, щоб привернути увагу влади і можновладців, і меценатів до цієї унікальної споруди. Храм, побудований у 18 столітті, нині перебуває у плачевному стані. Без даху склепінь руйнується під дощем, снігом, вітром і заростає травою. Аби привернути увагу до унікальної пам'ятки архітектури, біля неї організували потужний мистецький проект «Пінзель Ukrainian Live» у Годовиці. Ми віримо у синергію мистецтв. Синергія візуального, синергія музичного і синергія архітектурного мистецтв подають завжди великий вибух емоцій. Це те, що людство створило як найбільшу цінність. Ми віримо у те, що поєднання мистецтв разом дасть великий ефект. Вибухова суміш яскравої української класики, живопису, моди покликані показати, що Годовицький храм заслуговує на реставрацію. Щоб вона не руйнувалася, і щоб воно, щоб привертати увагу людей, і щоб якось законсервувати хоча б те, що є. І хочеться це підтримати, насправді, щоб люди приходили, відвідували, дивилися, і це популяризувалося. Тому що, насправді, є дуже всього багато в Україні такого, про що ми не знаємо. І знаємо про чуже, а про своє не знаємо. Окрім насолоди від дійства, учасники фестивалю відчули фізичне повернення в культуру її цінних артефактів, які були забуті й заборонені. З кожним таким заходом усе більше людей надихаються та допомагають врятувати костел всіх святих у Годовиці. Андрій Сиротяк, Роман Яремкевич. Час новин, 5 канал, Львів. Готуйте з літа, щоб смакувати зимою. Львів'яни вже розпочали консервувати овочі та фрукти, та цьогоріч це трохи дороге задоволення. Скільки коштують традиційні продукти на консервацію, рахувала наша Олена Кордоба. Хрумкі огірки, запашні помідори, пікантний салат і гострий перець. Смачно звучить, правда ж? Та чи втішиться цьогоріч ваш гаманець від цін на городину і у скільки обійдеться сезонна консервація? Зараз будемо рахувати. Місяць тому аграрії обіцяли, що помідори подешевшують наполовину. Так і є. Було по 20 гривень за кілограм, стало близько 10. А от на огірки не врожай, тому вони навіть подекуди додали в ціні. У середньому кілограм зелених коштує майже 20 гривень. Болгарський перець на консервовані салати впав більше, ніж удвічі. Зараз за 1 кілограм продавці просять приблизно 25-35 гривень. Його часто беруть, аби заморозити цілим. Взимку – ніби свіжий з городу. Баклажани та кабачки на лечо теж подешевшали. За кілограм треба заплатити близько 20 гривень. Гострий перець стабільно дорогий – сотня за кілограм. Як і чесник – понад 70 гривень. До салатів треба багато цибулі, яка тримається на позначці біля 20 гривень. А ще треба зелені, яка теж спустошить гаманець на сотню-дві. На компоти беруть яблука, які зараз коштують майже 20 гривень за кілограм, і персики – приблизно 30 гривень. Багато ще так ніхто не бере. Вони стараються потрошки брати, трошки брали, закрутили, на другі 2-3 дні знову трошки взяли, знову накрутили. Масу вони не беруть. Домашні таке, любий час відкрили, зайшов собі в кладовку чи в погріб відкрив. Вже маєш, любий час, що хтось прийде, чи навіть самому з'їсти. Що своє зробили, то своє зробили. Цього року львівські господині скоротили набір споживчого кошика майже вдвічі. Проте заготовляти смаколики на зиму таки будуть. Дуже смачна джика з самого болгарського перцю. Ну, то там йде 3 кілограми перцю, рахуйте, пів літри чумака, олія, оце цукру все. І аджика бомба, заховається та аджика з помідорів. Зараз буду крутити маслята, бачите, цілий кульок з лісу, свіженький, почищені. А як ви їх крутите, маринуєте просто? Так, маринуємо. Ну, колись ви ще хочу попробувати, але не знаю, кажуть, квасять їх, але от я ще не пробувала їх. Але маринують. Персики в своєму сиропі, цей дуже швидкий рецепт, пів-літри цукру, пів-літри ягід і на сковорідці варення за 15 хвилин, не треба стерилізувати. Тушиться на сковорідці, тоді берете в банки стерилізовані і закатуєте. 15 хвилин, так любу ягоду можна робити, але рівні пропорції йдуть. Порівняно з минулим роком, овочі та фрукти на консервацію та зимові заготовки додали в ціні майже на 40-50%. Якщо йдете на ринок, аби повноцінно підготуватися до сезону консервацій і закупитися овочами та фруктами на сім'ю, майте у кишені мінімум 1500 гривень. Олена Кордоба, Андрій Борисов, Анатолій Лопатченко. Час новин, 5 канал, Львів.
Червона доріжка та святковий концерт. Львівська опера відкрила ювілейний 120-й театральний сезон. Ювілейний театральний сезон відкрили напередодні Дня Незалежності. До Нового року у опері мають відбутися дві прем'єрні вистави. Також у листопаді відбудеться 5-й міжнародний конкурс вокалістів імені Соломії Крушельницької. Цей конкурс є єдиним в Україні і мав би проходити кожні 3 роки. Та в останній 4-й сезон був майже 10 років тому. А у другій половині театрального року заплановані прем'єри вистав польського та німецького режисерів. Також ми працюємо над такою науковою спадщиною театру. Це створення монографії українськими і польськими музикознавцями, монографії про львівську оперу по різних періодах її існування. Це так само і альбом ювілейний. Це і сподіваємося, що видамо двохтомник про нашого фантастичного художника Євгена Лисика. Дирекція Львівської опери оголосила конкурс на написання камерної опери, підсумки якого будуть підбивати в грудні. Твори переможців передадуть молодим режисерам, які у 2020 році втілять їх на сцені дзеркальної зали. Львівська опера – це є родзинка не тільки Львова, Галичини чи України. Це є родзинка всієї Європи. Я переконаний, що відкриття театрального сезону – це подія, яка залишиться в серцях не тільки львів'ян, а всіх гостей. Ми маємо чим пишатися. На площі перед театром під час святкового концерту були представлені твори та уривки з опер Семена Голака-Артемовського, Юлія Мейтуса, Миколи Лисенка та Євгена Станковича. Також анонсували прем'єри, що відбудуться у цьому сезоні. Та як соліст львівської опери, то сьогодні і для мене свято, тобто що ми офіційно стартуємо, чисто стартуємо. Мені така традиція подобається. Варто продовжувати, я б це навіть розвивати. Після офіційної частини відбулась вистава феєрія «Коли цвіте папороть» Євгена Станковича. Це насправді велика, величезна масштабна подія для усіх львів'ян і гостей міста. Я насправді останнім часом не живу у Львові, а приїхала відпочивати до свого міста. Тому ця подія – це один із, напевно, таких яскравих подій літа у Львові. Я зазвичай стараюся не пропускати відкриття театрального сезону у Львівській опері. Під час канікул у Львівській опері провели чимало ремонтів, купили нове світло, яке вже майже повністю встановили. Тому наш оперний театр у повній готовності до зустрічі з гостями у новому сезоні. Анастасія Кудлата, Андрій Борисов, Час новин, 5 канал, Львів. Безальтернативний переможець. Львівська галичанка в 4-те поспіль здобула Суперкубок України з гандболу. За трофей наші дівчата сперечалися з Ужгородськими Карпатами. Інтрига жила тільки в першому таймі. Після нього команди пішли на перерву за переваги львів'янок у 2 м'ячі. А в другій половині зустрічі галичанки впевнено розібралися з суперницями і завершили матч з переконливою різницею 32-20. Галичанка виборола вже 3-й трофей у сезоні. Спочатку здобула золоті медалі чемпіонату України, потім завоювала Кубок України, а тепер ще й Суперкубок. Найкращим гравцем матчу у складі галичанки назвали Ілону Катусову. На цьому в мене все. Гарного настрою, приємних новин і нехай щастить.